Я працював на автомийці, до речі. Милими машини. Це прекрасна робота. Ви уявляєте собі корпоратив по Зуму новорічний? Тут питання. Ті вони там ті бур'яни виривають, там ту бровку кладуть. І всі люди поділяються на дві категорії. Одним бракує працівників, іншим бракує кльової роботи. І на ринку нікого не лишилось. Купила два курси в інстаграмі по $200. Ну не може людина, в якої дві собаки, бути поганою людиною. От тут момент. Починати треба працювати. Ну не знаю, піде воно в ефір чи не піде. Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі 12-го каналу програма «Актуально». Сьогодні говоримо з Андрієм Соломіним, керівником компанії Cloud Castle. Андрій Соломін – співвласник і виконавчий директор компанії Cloud Castle, що працює в сегменті вейпінгу. Головний офіс і виробництво компанії знаходяться у Луцьку. Це перша українська компанія, яка у 2023 році запустила власне виробництво, що відповідає всім необхідним стандартам якості. Перший магазин Cloud Castle був відкритий у Луцьку 2018 року. Відтоді компанія істотно розширила свою присутність у Волині, Волинській, Житомирській, Хмельницькій, Київській областях. У 2024 році очікується відкриття 100 магазинів. Сьогодні поговоримо про роботу, про ринок праці, про те, наскільки складно знайти працівників, наскільки складно знайти роботу. Бо інколи таке складається враження, що в принципі всі люди поділяються на дві категорії. Одним бракує працівників, іншим бракує кльової роботи. Ну, є, звісно, категорія, яка всім задоволена, але мені здається, що вона в меншості. Тому питання пошуку роботи, питання пошуку працівників завжди актуальне, тим більше в наших умовах, в наших реаліях, коли ми працюємо не в геть стандартних умовах. От, власне, про оці не геть стандартні умови, з них би хотів і почати. Пережили ми, другу ми переживаємо, але перед тим, як почалася війна, пережили ми таку штуку, як коронавірус. Ця пандемія дуже змінила всі реалії. І є думка, що коронавірус допоміг ринку праці, що коронавірус допоміг адаптуватися і роботодавцям, тому що навчилися працювати дистанційно, і працівникам, тому що вони освоїли ніби як нові можливості, нові навички. На вашу думку, можливо, там з досвіду власної роботи компанії, як змінив ринок праці коронавірус? Насправді коронавірус в короткостроковій перспективі дійсно досить таки непогано повпливав на бізнес, тому що той бізнес, який знаходиться в кризі, він збирається докупки і починає щось робити для того, щоб вижити. Ну, власне, криза – це як завжди нові можливості. Це як нові можливості. Однак в там середньостроковій, довгостроковій перспективі нічим хорошим це для будь-якого бізнесу і там для будь-якого роботодавця воно не є. Розшифруйте, будь ласка, що я поясню свою думку. Ну, дуже багато хто пішов на дистанційку, так? От, причому в всьому світі, скрізь всі на дистанційку пішли, іначе якось з тим жили, з тим боролися. От, півроку воно працювало гарно, рік воно працювало гарно, 2 роки воно гарно працювало, але людина – це ж соціальна істота, ви ж розумієте, так? І коли людина не знаходиться в соціумі серед своїх колег, фізично не знаходиться, то дуже часто буває така історія, що вона неефективна як спеціаліст, тобто в неї є якась своя думка, а інші думки вона не поглинає. Тобто через монітор неможливо провести дуже гарну нараду. Тому не дуже гарно воно сказалося на там середньостроковій, довгостроковій перспективі. Зараз великі компанії навіть ставлять умови своїм працівникам, я кажу, не українські, і українські в тому числі, але в основному це закордонні там компанії, корпорації, щоб вони повертались на роботу з дистанційки. І ставлять умову, що якщо ти не повертаєшся, хоча б частково, то ми будемо змушені з тобою попрощатися. Тому що, знову, на середньостроці воно дуже негативно впливає, бо людина не обмінюється якоюсь своєю енергетикою, я не знаю. Люди мають працювати разом. Ну, якось так воно працює. Але ж, можливо, це питання просто зміни, не знаю, стратегії роботи з людьми. Ну, звісно, що комунікувати важче з одного боку, з другого боку, можливо. Комунікація сама
Я би не сказав, що вона важча. Так, я спілкуюся з іншими там бізнесменами, які, ну, які мають працівників на дистанції, на дистанційці, в яких взагалі там вся робота побудована на дистанційці. Комунікацію налаштувати не складно, а от відносини. Угу. Ну, комунікація – це ж не тільки там електронні листи по роботі, а от саме відносини між людьми через екран монітора налаштувати дуже складно. Тобто немає того, що називається колективом? Немає. Коли люди кажуть… Ну, ви уявляєте собі корпоратив по Zoom, ну, новорічний? Я ж якраз і хотів навести приклад, кажуть, ну не знаю, піде воно в ефір чи не піде, але є такий термін «збуханий колектив». Це коли вони не одну, не один корпоратив прожили разом, знають одне одного, не тільки по роботі, а й особисто. Такий колектив вважається сильнішим. Тому, напевно, про це в тому числі. Так? Не можна відривати працівників компанії одного від іншого фізично, якщо ця компанія має можливість там знаходитись навіть в одному приміщенні, в якому і для роботи, так, то потрібно це забезпечити. В мене були випадки, коли ми пробували розривати відділи нашої компанії, якщо вже так глибше. Нічим хорошим воно не закінчується, не налагоджується оця людська комунікація. Тому що в першу чергу в компанії працюють не функції, а працюють люди. І в людей є якісь між собою відносини. І для того, щоб їх підтримувати і будувати взагалі в цьому світі, ну, потрібно хоча б фізично бачитися, інколи принаймні. А коронавірус в деяких випадках зробив таку штуку, що люди просто сидять вдома і все. Типу, якщо говорити за IT, так, там це окей, там з самого початку воно було окей, і воно там налаштовано, і ці люди вміють комунікувати, якось так стали, що вони вміють комунікувати між собою через екран монітору цілком і повністю, і навіть в них виходить там якось налагоджувати між собою відносини людські. А якщо говорити за спеціальності, які не пов'язані з там IT дуже сильно, це суб'єктивно дуже. Однак, типу, на моїй практиці воно так. Людям треба бачитися. Тобто людям треба здороватись за руку, людям треба посміхатися, людям треба бачити очі один одного, людям потрібно сваритися. Того, щоб без сварок теж нічого не буде, коли вони доводять свою думку один одному. Людям потрібно конфліктувати, комунікувати. Без цього просто нічого не буде. Ви, кажучи про цей досвід, ви, напевно ж, маєте досвід і власної компанії, так? А звісно. Теж ви пережили оцей період, коли перш пішли на дистанційку, так? От можете розповісти детальніше про, ну, ніби як свій кейс? Взагалі, будь-яка криза в компанії, яка будується правильно чи побудована правильно, це буст. Тобто компанія завжди готова до якихось викликів, і вона там з гордо піднятою головою їх приймає і вирішує. Це якщо компанія знову-таки будується правильно. А в нашому ж випадку нам довелося, в нас типу фізичний рітейл, це зрозуміло, що це прихід людей там на торгові точки. Нам довелося ці всі торгові точки закрити, і ми шукали, як вирішити це питання для того, щоб просто все не закрити. Ну, ми вирішили цю історію, ми вирішили частково за допомогою там інтернету, частково за допомогою там доставки. От. Це було весело, прикольно. Я зараз згадую ці часи і розумію, що це бустануло нашу компанію. Ми за час коронавірусу помножили компанію на 4. Власне, за 20-й рік? Так. Ну, це ж знову ж таки нові можливості, навіть якщо казати про вашу сферу, про рітейл, та люди більше навчилися купувати через інтернет, люди, компанії навчилися з доставкою працювати. Це ж теж покращило роботу, чи от бачу, ви якось так посміхаєтесь. Швидше не люди навчилися купувати через інтернет, а їм показали, як купувати через інтернет. І ага. Швидше це не ми такі круті, просто конкурентне середовище не змогло зробити того, що зробили ми. Угу. А от тут вживає сильніший, ну, такий принцип, типу, хто більше готовий стійко стояти, так, той йде вперед. Угу. Війна, власне, початок війни, виїзд людей за кордон, зміна взагалі картини населення. Як, на вашу думку, тут впливає, вплинула і впливає ця ситуація? Саме на ринок праці. Так. Ну, якщо бути чесним, це така болюча трішки тема. Вона не трішки болюча, вона болюча дуже сильно. Ви уявляєте, яка кількість людей, спеціалістів, професіоналів, просто людей, які мали би працювати на території України, вона поїхала.
От, і це дуже тяжко так от в двох словах розказати. Я можу в цифрах. Значить, по прогнозу, наші HR, ну, типу, ті люди, які у нас в компанії займаються наймом персоналу, вони в цьому році їздили на івент такий цікавий. Вони привезли цікаві дані, довго не буду за це розказувати, але так, ринок так, праці... Якщо дані цікаві, то розкажіть. Добре, ринок праці в 2024 році прогнозовано падає на 63%. Це ж мова саме про Україну. Так, це мова про Україну. У нас почалась війна, дуже багато людей звідси поїхало. Так вони пішли в 22-му поїхали. Так, ну, коли почалась війна. Так. І вони продовжували їхати. І за цей період, так, ті компанії, ті підприємства, які лишилися, їм потрібні були спеціалісти. Ті люди, які мали хоча б натяк на компетенції, необхідні цим компаніям, ну, ті, хто, скажімо так, більш проворлисті такі, вони ці компетенції набули, і вони працюють в цих компаніях. І на ринку нікого не лишилося. Угу. Так, швидше так. Тут питання навіть не виїзду за кордон. Всі, хто виїхав за кордон, ті виїхали за кордон. Зрозуміло, що дуже багато хто в війську. Потрібно ще розуміти таку штуку. Теж проговорювали на цій події, вони, що військові повернуться, війна закінчиться, військові повернуться. І повернуться дуже багато тих людей, які отримали поранення без кінцівок. Я буду казати так, як є, без кінцівок, з ПТСРом, з різними речами. У нас, до речі, один хлопчинка, наш з перших днів, який у нас працює продавцем, він досі в нас, типу, все, я йому пообіцяв, що він буде працювати, доки буде йти війна, повернеться собі, вирішить, чи він з нами лишається, чи він піде. Але їм все в нас оформлений, він у нас по суті працює. То з ним теж так спілкуємося дуже багато. Ці люди всі повернуться, їм потрібно буде організувати роботу, так? І адаптувати потрібно буде в соціумі, і потрібно буде зробити так, щоб вони типу повернулись назад. І це буде нелегко. Про це теж вони говорили. Я рахую, що в нашій державі зараз не то, що робиться мало для того, щоб потім їх сюди повернути, тобто в соціальне життя, не робиться майже нічого. І це дуже прикро. Хоча я знаю, що роботодавці починають задумуватися про ці речі. Починають задумуватися про інклюзивність офісів. Це теж дуже важливо. Починають задумуватися про те, як брати на себе там не то, що відповідальність, а можливо якісь витрати по реабілітації цих людей. От. Того, що це спеціалісти, це хороші спеціалісти, вони пішли воювати, вони повернулися, і від того спеціалістами вони не перестали бути. Просто потрібно їм допомогти повернутися в звичайне життя соціальне. Ну, якщо ви кажете про цю проблему, то мені здається, що наша держава, в принципі, не той, хто задає тон завжди суспільство в нас попереду йде, а за моїми спостереженнями, навіть суспільство не до кінця готове зараз до комунікації з людьми, які приходять з фронту. Буквально, банально, от навіть нас, медійників, часто от в наших середовищах трапляє там тренінги, навчання на тему, як спілкуватися з військовими. Це досі актуально на третій рік війни, розумієте? Тому нічого дивного, що не всі готові. Ви знаєте, в доповнення цієї теми в мене є дуже хороший товариш Діма Щебетюк. Він має відношення там до доступної. Так в житті склалося, що він на війську, він не ходить. І коли ми познайомились, почали спілкуватися, я кажу: Діма, а про що тебе можна питати? Він каже: да питай мене, про що хочеш. Каже, я не інопланетянин. Ну, мені здається, що тут та сама історія. Хоча так, дійсно, дуже мало робиться, напевно, нічого не робиться на перспективу, що будуть повертатися. Да, є якісь там соціальні ініціативи, але їх мало. Їх дуже мало. І я впевнений, що ця ноша впаде на роботодавців. Ну, і це не є погано. А давайте тоді, можливо, якісь практичні поради дамо. От ви кльову тему підняли. Про що варто задумуватися сьогодні вже роботодавцям, якщо ми кажемо про якісь практичні речі? Ви згадали про інклюзивність офісів. Що ще? Психолога на роботу брати, не знаю, самому проходити якісь курси. От що варто зараз робити роботодавцям, аби бути готовими тих людей брати на роботу і робити з них от ефективних працівників? Щоб всім були корисні.
Я вважаю, що інклюзивність, ну, можливо, наші глядачі не знають, що таке інклюзивність. Інклюзивність – це доступність. Тому що це таке дуже специфічне слово, воно не в обіході в такому. Це доступність, тобто це, що людина… Банально яка... пандуси, да? Це найпримітивніше, що може, щоб уявити це слово. То є біль, коли в магазин стоїть пандус під от таким от кутом, і він впирається в калітку, за якою стоїть там кондиціонер. Ну, власне, пандус є. Але пандус є. Інклюзивність дуже важлива. От саме вона буде дуже-дуже-дуже, от прям, ви розумієте, да, яка кількість іде поранень напередку, і, типу, якого роду ці поранення, типу, всі прекрасно знають, всі бачили жахливі ці картини. Інклюзивність, напевно, це номер один. Того, що людина буде шукати роботу, зрозуміло, так, і їй потрібно буде зробити так, щоб вона себе комфортно там почувала в плані пересування. Коли вона себе буде почувати комфортно в плані пересування, то тоді її нічого не відрізняє від тої людини, яка там працює вже там. Тобто вони собі на рівні між собою переміщаються. Якщо говорити за те, що робиться в хлопців в головах, в мене немає відповіді на це питання. Зрозуміло, що є якісь реабілітаційні програми, зрозуміло, що є якісь там адаптаційні періоди. Так? Не знаю, чи вони працюють, чи не працюють, я можу сказати, що пробив би я. І чим ми і займаємося? Чи потрібно там відділу, який займається наймом персоналу, пройти якісь спеціальні курси по спілкуванню з людиною, яка повернулася? Це не буде лишнім, це додаткова компетенція, яку було б окей. А в всьому іншому, мені здається, що потрібно відноситись до тих людей, які повернулися з таких кризових історій, так, рівно так само, як і до всіх інших людей. Але повернімося до ринку праці і до цифри в 63, 63%, да? Так. То це дуже хороші новини для всіх, хто шукає роботу, я так розумію. Збільшуються можливості. Давайте я вам таку аналогію приведу. Якщо вам потрібен тракторист, ви людину з категорією на мопед же ж не можете взяти на трактор. Так. От, та сама ситуація по аналогії відбувається і з усіма іншими вакансіями. Чим більша компанія, тим специфічніші вузьконаправлені спеціалісти потрібні для її функціонування. А цих спеціалістів нема. Ну, але в силах компанії, в принципі, ну, ми зараз, не знаю, там, давайте або про якусь умовну середню статистичну поговоримо, або, там, наприклад, на прикладі вашої, готувати таких спеціалістів. Ну, тобто, кожна людина, ну, от у нас на каналі, кожна людина перед тим, як приступити до виконання своїх посадових обов'язків, проходить навчання. Воно там більш практичне, воно там більш не таке класичне, ніж, там, не знаю, в університеті, в школі, ну, тим не менше, воно є. Ви говорите зараз про компетенції. Так. Чи можна докупити спеціалісту компетенції? Однозначно так. Однозначно так. Тобто є спеціаліст, в нього є хист, є українське слово таке гарне, до чогось, і йому не вистачає компетенцій для того, щоб він виконував ту чи іншу роботу і отримував гарний результат. Ці компетенції можна докупити. Але тут питання в іншому, що тих людей, в яких є хист, дуже мало. Тобто ви загалом кажете про якість людей? Не можна говорити таке, ну, добре, слово, як якість по відношенню. Трохи цинічно, окей. До людей. Я маю на увазі, добре, можливо, ми не кажемо не люди, ми кажемо ресурс. Люди то є люди. В штуках не можна рахувати. Мене мама так вчила. В головах. Давайте я вам спробую привести на прикладі для того, щоб це було максимально зрозуміло. От уявимо собі ситуацію, що мені треба керівник там відділення кваліфікації. Кваліфікація – це там відділ якості, відділ навчання, от, ну, такий, от такого типу керівник. Де мені його шукати? Ну, на найочевидніше. Ну, типу, це таке запитання. Так, от уявимо собі ситуацію. Конкурентів на сайтах. До конкурентів ми дійдемо трішки пізніше. Окей. Трішки пізніше, це теж, це
Про це трішки пізніше. Ну, ми подаємо оголошення, да, стандартно. От ви уявимо собі ситуацію. Ми подаємо на цю вакансію оголошення в цей там канал пошуку, в цей там реферальна система в компанії. Можливо, в когось є знайомий, який працює от по даній спеціальності. А якщо говорити там за великі міста, ну окей, там ще трошки простіше. Ну, місто Луцьк, так, і типу, і ти сидиш, і 2 тижні пройшло, нікого немає відгуків. 3 тижні пройшло, нікого немає відгуків. Там місяць пройшов, відгуків немає. Треба закривати цю вакансію, треба десь шукати цього спеціаліста. От тут момент, що вузьконаправлених спеціалістів дуже тяжко знайти. Того, що навіть тяжко знайти ту людину, в якої немає компетенції, але є хист і жага до цього. В неї ж на лобі не написано, що в неї є хист, правильно? Ось. Можливо, і вона сама не знає, що в неї є до цього хист. Поки не спробує. Ну, так добре. Тут ми ж хочемо бути зараз практичними. Порадьте, що робити? Явно ж у вас є досвід. Чим, як я не можу, виходити? Я не можу рекомендувати цей спосіб, але є така штука, яка називається хедхантінг, коли цей термін означає наступне, що ти там чи твій HR-відділ по суті переманює спеціаліста якоїсь певної кваліфікації і компетенції з іншої компанії. Ми дійшли до конкурентів. Да, з іншої компанії, пропонуючи йому кращі умови. Ну, йому чи їй, так, спеціалісту. Має місце бути. Є прецеденти навіть в нашій компанії. В нас є... Вас забирали чи ви забирали? В нас поки що пробували забирати, але не забрали. Так. Я розкажу чому і навіть дам гарну пораду. Ми забирали з немаленьких компаній, не буду казати з яких. В нас є люди, які працювали там і зробили релокейт навіть з іншого міста. Це Львів, це Київ. Тобто ви, по суті, дали людині ще й житло, правильно розумію? Це опціонально обговорювана історія на рахунок релокейта, коли в людини йде релокейт, так, вона спеціаліст, компетенції, професіонал, от прям вже з коробки, будемо так казати, може прийти і працювати. Тоді чому не запропонувати їй ті умови, на які їй буде комфортно? Тобто якщо вона там робить релокейт, цей релокейт треба зробити для людини максимально комфортним, тому що ти в цьому зацікавлений, бо людина приїхала, в неї вже все є, знята квартира, все організовано повністю, вона тільки працює. І ну, це ж не довгострокова там історія з витратами, це одноразово, так, для того, щоб оплатити там на 3 місяці людини квартиру, щоб вона комфортно собі сюди тут не соціалізувалася, звикла до нашого прекрасного. Адаптувалася. Так, такі історії можна розглядати. Такі історії можна розглядати. Є людина, яку я особисто хедхантив, тому що там топів в компанію, топів це, тобто керівників вищого рівня, в компанію наймає виконавчий директор чи власник. І є спеціаліст, якого я, типу, хедхантив рік. І окей, все. В нього все добре, в нас все добре, всіх все добре, і навіть в тій компанії, в якій він раніше працював, теж все добре. От, але це був довгий процес. Як зробити так, щоб люди від тебе не пішли, спеціалісти вузьконаправлені, там, от, щоб їх хедхантити. Щоб їх ніхто не захедхантив. Є таке визначення, термінологія, будемо так і казати, бренд роботодавця, так? Тобто, наскільки воно вимірюється, навіть там в нас є ці метрики, ці речі можна виміряти в цифрах. І над цими там статистиками потрібно працювати. Потрібно створювати умови всередині компанії, які будуть комфортні не тільки для роботи, а й взагалі там для людини, так, поза роботою, для усіх спеціалістів. А лише в такому випадку людина 3 чи 4 рази подумає, чи йти на іншу роботу, чи не йти. Є зрозуміло, що соціальні пакети, ми ще поки з цим не працювали. Соціальні пакети, я маю на увазі там зараз не пенсію там чи лікарняні, я маю на увазі, що дуже багато компаній оплачують своїм працівникам спортзали. Є компанії, які знову-таки, це до нас прийшло з коронавірусних часів, організовують круте, класне робоче місце вдома для людини. От, тобто людина може там працювати і вдома, і так, типу, компанія, окей, все без питань, ти там 2 дні в тиждень працюєш вдома, то що, ну, от
такі в нас домовленості, але працюєш, бо тобі потрібно знаходитись вдома. Ми тобі організовуємо круте робоче місце з гарним інтернетом, з гарною там повністю технікою всією. Тобто все-таки переманювання, да, якщо ми скажемо більш примітивним словом, воно працює. А якщо ми все-таки говоримо про, от, власне, от то, що ви сказали, що коли на лобі в людини не написано, що вона має хист, а от, власне, робота з молоддю, да? Тобто є все-таки постійно на ринок праці, так чи інакше, що щороку видається на гора нова партія умовно спеціалістів, сорі, що я знову, напевно, чуть-чуть цинічно говорю про людей, але тим не менше. Це от потенційно нові працівники, частина з яких точно мають хист і можуть працювати. Як, на вашу думку, найкраще розкривати потенціал працівника нового? От, можливо, у вас є якісь методи, способи, секрети? Тут це знову суб'єктивно з моїх особистих спостережень. Власне, це нам і цікаво, так. Тут навіть питання не в компетенціях чи в бажанні там в хисті до якихось певних спеціальностей чи до якоїсь певної роботи. Тут взагалі про бажання працювати і бажання чогось добитися. Є така штука, так от, коли я розумію. От, знаєте, дуже часто буває таке, я от в Фейсбуці бачу, там хлопець 19 років шукає роботу без досвіду роботи. Це людина, яка хоче працювати. Тобто він готовий братися за будь-яку роботу для того, щоб, по-перше, зрозуміло, заробляти гроші, починати свій життєвий шлях, десь себе реалізовувати. Так? Це людина, яка шукає. Вона не дивиться на те, на той тезис, що там без досвіду мене ніде не візьмуть, а де ж мені взяти цей досвід. Це настільки мене вбиває це мислення в людей, так, молодих. Дуже часто буває така штука, що людина 18, 19, 20 років, вона рахує, що вона достойна дуже вже багато чого, і вона не готова, типу, працювати там, починаючи знизу, підніматися по якихось там кар'єрних сходинках і так далі. Вона думає, що вона купила два курси в Інстаграмі по $200, продивилася їх, щось собі зрозуміла, і вона може отримувати зараз заробітну плату в 35-40 тисяч гривень. Типу, от прям зразу зі старту з першої роботи. Оце є проблемою, що тих людей, які люблять працювати просто, чи розуміють ту логіку, що для того, щоб тобі прийти до більшого, тобі потрібно починати з меншого. Їх дуже мало. І я зараз щось скажу, я можу помилятися. В мене є суб'єктивне переконання, що коронавірусні часи зробили для нас цю проблему. Вона раніше була теж присутня, але не настільки глобально. То, що знову-таки соціум, ми повертаємося до тої самої історії соціум. Ті люди, які зараз, молоді люди, які зараз шукають роботу, в основному вони пережили ці коронавірусні часи, і в той момент, коли вони мали знаходитися в соціумі серед своїх однолітків, в закладах освіти, вони знаходились вдома. Чомусь мені здається, що це дуже критично повпливало на цю штуку. Окрім того, що взагалі там світ не був готовий, що ми отак бац, і ми на дистанційці. Ну, ви розумієте, так? Так, глобально так. А ми бац, і ми на дистанційці. І от в оцього спілкування між собою, формування саме особистості оцієї там, оцих дисципліни якоїсь певної, яка є в закладах там середньої освіти, не було. Угу. І в мене є думка, що саме конкретно от оці коронавірусні часи, вони дуже сильно повпливали на бажання людей чогось добиватися, знаходитися в соціумі і починати з маленького, йти до великого. А давайте на цю проблему глянемо з іншого боку і спробуємо, як роботодавець, та ви як людина, яка готова працювати з молодими людьми, вчити їх чомусь, давати їм можливість опановувати якусь професію, от ми їм дамо якусь пораду. Ну, порада, зрозуміло, виходити в люди, та? Тобто не ховатися в хаті за телефонами, за моніторами, спілкуватися, йти, ще, можливо, якісь. От порадьте молодим людям, які сьогодні ще вчаться, або, можливо, вже не вчаться, але шукають роботу. Як найкраще? От сьогоднішні реалії, наслідки коронавірусу, війна,
хочуть роботу, як найкраще, з чого починати? Книжки читати, оголошення давати, що робити? Починати треба працювати. Будь-де. Все звучить дуже просто. А яка різниця? Робота сама по собі, вона, ну, типу, це ж шведський стіл. Якщо ти шукаєш себе, ти не знаєш, в чому є в тебе хист, то, ну, потрібно пробувати там. Сама по собі робота, вона нічим не відрізняється. Тобто ти приходиш, виконуєш якісь дії, щось робиш, да, незалежно від того, там, отримуєш якийсь продукт, результат своєї роботи, і за це отримуєш кошти. От, тобто немає такої роботи, в якій воно по-іншому. Угу. Відбувається. Тому, якщо ти шукаєш себе, пробуй там. Треба себе скрізь пробувати. Якщо ти просто не знаєш, до чого в тебе хист, туди. Знаєте, я згадав, я дуже часто, от коли їду за кермом, бачу, кладуть там бровки, бруківку, от таку от штуку. І один раз мені попалося, я в 6 ранку їхав, і бачив, старші дядьки там кладуть, підмітають, там кладуть цю бруківку, так? І два молодих хлопця, років по 19, вони там ті бур'яни виривають, там ту бровку кладуть, все. Я настільки запишався за них, якщо чесно, того, що людина 18 своїх, 19 років, ну молоді хлопці, вона вже працює. Незалежно від того, яка це робота. Взагалі, постидної, от є ще така штука, це я робити не буду, а це я робити. Постидної роботи взагалі немає. Мені дуже подобається там. Це буде дуже смішно звучати. Я от відверто кайфую, коли бачу, як працюють в нас Луцьк спецкомунтранс. Угу. І там є молоді хлопці, які, ну, займаються тим, що вони вивозять сміття. І я просто тащуся від того, що, зрозуміло, він все життя не буде там працювати. По ньому видно, що це там його перша робота, що він пішов на роботу, що там є якась дисципліна, є якийсь колектив, він працює. Мені хочеться, от просто, я не знаю, я настільки отримую задоволення від того, коли бачу, що людина працює, вона починає свій шлях. Вона не сидить вдома і не чекає там, поки її покличуть, того, що в неї немає досвіду. От ця от трудолюбивість, її потрібно до себе якось притягувати. Інколи там дисципліна. Того, що ця мотивація, так, мотивація. Мотивація працює. От всі кажуть, там, в мене немає мотивації. Мотивація працює тиждень, два, три максимум, все, потім вона пропадає. А дисципліна працює завжди. Треба працювати на дисципліну, а не на мотивацію. Мотивація потім прийде вже. Це схожа думка, від багатьох чув рекомендації, от, власне, на питання, коли відповідають про те, з чого молодій людині добре починати, багато хто рекомендує роботу офіціантом. Тому що роботу офіціантом, по-перше, завжди можна знайти, а по-друге, це просто колосальний досвід комунікації. Різні люди, різні підходи треба опробовувати. Тобто ти вчишся, от, до речі, маю багатьох знайомих, ну добре, не багатьох, але кількох знайомих, які колись працювали офіціантами, їм набагато легше зараз з людьми спілкуватися. Ну, комунікації, так. Так. Можна питання, можливо, не по темі, але можете про свою першу роботу розповісти? Можу. Моя перша робота і перший запис в трудовій книжці – це підтвердить те, що я не просто кажу, а те, що я сам так робив. Мій перший запис в трудовій книжці здійснений в 16 років, і я працював дизайнером-проєктантом. Є в нас така компанія, я не знаю, чи вона ще існує, «Антон». Це будівельна компанія. Знаю, вони з дерева робили. Вони і будинки будували, з дерева робили. Ну, я не знаю, це чи... Це там десь в районі Ківерцівської був офіс. Це була моя перша робота в 16 років, я вже там офіційно працював. Ви кажете, можна будь-що починати, навели приклад роботи на сміттєвозі. От. А можна, як ви вважаєте, реально, працюючи, маючи першу свою роботу на сміттєвозі, потім перейти до роботи дизайнера-проєктанта? Ви ж мене не спитали, як я туди потрапив? Окей. Ну, цього ви не спитали, тому типу, тут потрібно, напевно, ширніше. Да я навіть не знаю, як я туди попав, якщо чесно. Це не було якесь знайомство. Мене попросили декілька разів з комп'ютерами там пов'язане зробити налаштування, там поперестановлювати Windows, і ще щось. От, і одного разу попросили переробити схемку в дизайн-проєкті, того, що не було там дизайнера. Я сів за цю роботу, я не займався там 2 чи 3 тижні. Я це зробив, і мені тоді запропонували цю роботу, щоб я спробував себе от в цьому. Я би не сказав, що це там був
успішний досвід, бо, як ви бачите, зараз я не маю своє проєктантське бюро. Ну, там все теж починалося з маленького. Ну, тобто, я працював на автомийці, до речі. Милими машини. Це прекрасна робота. Типу, там є свої нюанси, але та робота там, де ти одразу бачиш результат, так, угу. Продукт своєї роботи, це просто прекрасно. До тебе заїжджає брудна машина, через там 40 хвилин вона чиста. І ти розумієш, весь процес, цей проміжок виготовлення продукту, він дуже, дуже маленький. Пропрацював класний я там не так довго, тому що я пішов собі далі займатися. Іншою роботою, але мені потрібні були гроші, і сама по собі робота дуже кайфова, чесно. От, там ти одразу бачиш результат, і ти отримуєш від цього теж задоволення. Отож, висновок очевидний, але тим не менше підсумую. Шановні молоді люди, молоді хлопці і дівчата, пробуйте працювати, головне не сидіть на місці. Скажіть, будь ласка, як ви берете людей на роботу? І через які етапи проходять люди перед тим, як починають працювати у вас? Є певна технологія, по якій наймаються працівники. Зрозуміло, що починається все з заявки. Я отак от коротко, так? Коли комусь керівнику потрібна людина нова, новий спеціаліст, він створює цю заявку. Згідно цієї заявки формується оголошення, так, ми починаємо шукати людину. Потім ми її знаходимо, з нею проводиться співбесіда перша ознайомча, далі проводиться співбесіда друга того керівника безпосередньо, який подавав заявку. Після цього вона приходить в компанію на тестовий тиждень для того, щоб зрозуміти, чи соціально, будемо так казати, вона підходить компанії, і компанія її, чи та атмосфера і та енергетика, яка є, в нас їй підходить. Якщо їй підходить, ще додатково ми підтверджуємо її компетенції, от, в тому розумінні, що в неї вже щось написано було в резюме. От, якщо все окей, ця людина йде на випробувальний термін, який триває 3-4 тижні, і там є чітко робочі завдання, які необхідно виконати для того, щоб його пройти. Коли людина його проходить, після цього вона вже, відповідно, знаходиться в нас на роботі. Все, типу, вона вже прийнята, вона вже саме займається своєю роботою. Однак це не все. Є ще адаптаційний період в компанії. Він триває там до півроку часу. Є окремо функціонал, який цим займається. Людина адаптується саме до компанії. Для того, щоб в неї вибудувались правильні комунікації, можливо, в неї є якісь... не проблеми навіть, а можливо в неї є якісь моменти, які не дозволяють їй працювати, які може вирішити компанія. Оцим от всім і займається адаптація. От отак відбувається процес. На словах воно звучить дуже просто, але це дуже непростий. Я або прослухав, або ви не згадали навчання. Ви вчите людей? Чи вам... Випробувальний термін під собою розуміє певні навчальні курси, ну, певне навчання, те, що стосується саме от нашої компанії. Але ж людина з компетенціями прийшла. Угу. Оце ми говоримо про людину з компетенціями. В компанії вчаться всі, незалежно від того, чи людина працює півроку, чи рік, чи два місяці. В компанії в середньому 2 години в день кожен працівник там в адміністративного апарату виділяє на навчання. Угу. На підвищення своїх компетенцій. Є окреме відділення, яке займається тим, що воно дивиться, кому яких компетенцій потрібно докупити, додати для того, щоб весь загальний процес йшов правильно. Навчання оплачує компанія? Ну, звісно. Ну, як ви собі це уявляєте? Прийшов такий на роботу і кажуть, слухай, тобі тут треба за 500 доларів... Я не про випробовувальний термін, а про пізніше. Ви кажете, всі вчаться? Вчаться всі, і це оплачує компанія. Є різні... Це не дешевий процес взагалі. Навчання спеціалістів компанії – це дуже не дешевий. Тим паче він на потоці. Але воно приносить свої дивіденди. Не завжди, але приносить. Добре, а ви особисто співбесіди проводите? На топ-позиції так. Наприклад, щоб люди чіткіше... Заступник директора з адміністративних питань, заступник директора з технічних питань, фінансовий директор. От на такі посади я особисто провожу співбесіди. Окей, тоді... А першу співбесіду проводить, так розумію, HR вас, так? Так. Можете дати поради людині, як підготуватися правильно до співбесіди?
От що потрібно, ну крім, власне, не знаю, там, впевненості в собі? Які, може, каверзні питання, розкрийте секрет, ви задаєте? Особисто я. Мене завжди дуже цікаво, чи є в кандидата домашній улюбленці. Ух ти. Ну, не може людина, в якої дві собаки, бути поганою людиною. Якось воно так, а ще й тим паче, як маленький. Так, це для мене дуже розповсюджене питання, і для мене це дійсно важливо. Воно мені щось можливо, там всередині якось дає зрозуміти, чи підходить ця людина, чи не підходить. Мені не як спеціаліста, як людина. Я би не сказав, що якісь каверзні запитання ставляться на співбесідах. От, єдине, що дуже важливе, це резюме. Часто попадаються такі резюме, там, де написано прізвище, ім'я по батькові, і шукаю роботу, там, знання мови, українська рідна, все, і номер телефону. Резюме – це 40% уявлення про там, кандидата. Люди не складають резюме так, як би це хотілося бачити. Тобто, коли людина йде на роботу, зрозуміло, що в неї є якийсь хист до чого, якісь навички, якісь компетенції. Ну, це ж не робот. Ну, дуже часто, щось їй подобається. Дуже часто резюме обмежується, ну, от з власного досвіду кажу, переліком, ну, крім, власне, знань мов, і там описом себе, як правило, комунікабельний, старанний. Оце от, активний, стресостійкий, цілеспрямований. Люблю командну роботу, що часто пишуть. Вказують просто перелік місць роботи. От максимум. Тобто дата народження, місця роботи, знання мов. Місця роботи цікаві для начальника служби безпеки. Власне, от все. Розкажіть людям, як правильно складати резюме. Що треба там написати, щоб про вас більше зрозуміли і вас перед тим, як писати оцінили свої компетенції, потрібно загуглити компетенції в резюме. І у вас там буде цілий перелік тих компетенцій, серед яких ви виберете те, що відповідає саме вам як особистості. І особисті як якості теж так само можна загуглити, і там буде перелік особистих якостей. Всі пишуть, що вони комунікабельні, стресостійкі і цілеспрямовані. І націлені на результат. Так. От, пишіть правду, дуже важливо хобі. От, мало хто пише в своєму резюме хобі. Ну, це важливо для розуміння того, що ви за людина. Ну, уявіть собі ситуацію, що там в компанії всі просто от там ви вишиваєте бісером, і в компанії всі марять вишивання в бісер. Ви ж попадете туди, куди потрібно. І плюс, якщо ви вишиваєте бісером, то це дасть розуміння, що ви дуже усидчива людина. Хобі – це важливо, про це потрібно писати. Ми так якось акцентували увагу на молодих людях, які шукають роботу, але не меншою проблемою, і навіть якщо я би сказав, навіть більшою проблемою, є пошук роботи людьми, яким за 50. Тобто вже які мають за спиною, за плечима певний досвід, якісь навички, якісь свої комплекси нажили, якісь свої бачення світу сформували. І от стається в людини така ситуація, що їй потрібно шукати нову роботу. Ви таких людей взагалі берете на роботу? Звісно. Тут я бо так... є поширена думка, що людям за 50 змінити роботу, а тим більше професію взагалі неможливо. Ви з цим згідні? Зараз піде математика. Тобто це не то, що я дуже хороша людина і я хочу всім допомогти. Це проста математика. Якщо ми говоримо за людину старшого віку, так от 50 там не потрібно саме там відзначати якусь межу. Якщо ми говоримо за людину старшого віку, це спеціаліст з компетенціями, з життєвим досвідом, з, швидше за все, відсутністю бажання десь себе шукати. Ну, бо, типу, якщо в 50 років людина ще досі себе шукає, ну, окей. Але це буде не настільки вже динамічний процес, так? І з відсутністю бажання десь там вище лізти. Зробити кар'єру. Кар'єру, так, десь там зробити, побудувати там корпорацію і так далі. То ця людина буде значно кращим працівником на стабільно описану посаду, ніж молодий спеціаліст. Того, що людина приходить, вона чітко знає свої обов'язки, ти чітко знаєш, що ти від неї хочеш отримати в результаті її роботи, і вона її буде виконувати. І вдячна вона буде там компанії, роботодавцю за надану можливість, а роботодавець буде чітко розуміти, що ця робота буде зроблена.
І все. Тому спеціалісти старшого віку, вони дуже круто підходять на посади, там, де потрібно стабільно видавати класний, ну, гарний продукт, той, на який очікується. І буде більша впевненість, що ця людина його зробить і буде робити на постійній основі, ніж там спеціаліст в 25 років. Це не значить, що людей старшого віку беруть на якісь там на якусь роботу некваліфіковану. Дуже багато є кваліфікованих типу спеціалістів, яких ставлять на вузьконаправлені специфічні посади. От, ну, реально їх дуже багато. Тому, типу, якщо нас дивляться старші люди, і типу, в них якесь є всередині пригнічення, що мене на роботу вже не візьмуть, візьмуть. Якщо, ну, якщо роботодавець, типу, з клепкою, він адекватно чітко розуміє, що йому потрібен. Йому спеціаліст потрібен, чи йому потрібен 25-річний хлопець? Тут питання. Ну, для чого саме? Типу, якщо йому потрібен спеціаліст, вас візьмуть. Не бійтесь писати резюме, не бійтеся подавати його скрізь, висилати десь в маси і шукати себе, і знаходити собі гідну, достойну роботу. І ще добавлю ще одну перевагу людей за 50. У них буде точно цікавіше резюме, ніж молоді. Так, так, однозначно. Скажіть, будь ласка, є різні способи пошуку роботи і є різні способи пошуку працівників, починаючи від, не знаю, там банального примітивного розклеювання оголошень по стовпах і закінчуючи тим же хедхантингом, про яке ви згадали. На вашу думку, я розумію, що питання, напевно, таке середньостатистичне, що називається, але тим не менше, де шукати роботу найкраще і де шукати працівників найкраще? Дуже нішево. Дуже нішево ця історія відбувається. Якщо ми говоримо за робочі спеціальності, це буде сайт роботи. Якщо ми говоримо за адміністративні спеціальності, це сайт Work.ua. Якщо ми говоримо за якісь спеціальності, більше пов'язані з IT чи топ-менеджментом, це, напевно, взагалі LinkedIn буде. Ну, є соціальна мережа, я думаю, що всі її знають. Гарно заповнений профіль в LinkedIn, дуже багато що говорить про спеціаліста саме там за топ-менеджмент чи за якогось там теж знову-таки вузьконаправленого. Тому, коли ти шукаєш роботу, подавай оголошення скрізь, вони безкоштовні. Це не потрібно там на сайтах пошуку роботи платити гроші за те, щоб подати резюме. Це не вони платять гроші так. Ті, хто шукають. Так. Так. Ті, що шукають працівників, уточню. А можна ще от буквально одне питання з попередньої нашої теми розмови стосовно ваших способів пошуку працівників, ви, чи навіть відбору, я би сказав, ви вивчаєте соцмережі ваших потенційних працівників? Звичайно. Що такого може бути в соцмережах людини, після чого, побачивши це, ви не візьмете її на роботу? Соцмережі бувають різні. Соцмережі Інстаграмом, Фейсбуком не закінчуються. Окей. Добре, якщо все-таки Інстаграм, Фейсбук, добре, там ще додамо TikTok, та? От є три соцмережі, які зараз, напевно, може, да, не єдині, але найпопулярніші. Що такого може бути? На жаль, там? Не єдині. Все дуже суб'єктивно, і все залежить від того, на яку позицію розглядається кандидат. Це дуже суб'єктивно. Добре, наведіть приклад просто тоді. Ну, от, наприклад, що такого буде, не знаю, там, фото з домашніми улюбленцями, ми вже з'ясували, це плюс. А я не знаю, коли людина грає в ігри, да, от є в профілі відображається, коли людина грає в ігри. Напевно, швидше всього це мінус, тому що... Ви маєте на увазі азартні ігри? Будь-які, там, просто якісь там, ну, от часом там... З'являється в стрічці людини, що в неї там такий-то результат, такий-то грі. Тобто це коли самі ігри... Ви маєте на увазі, що в людини занадто багато вільного часу. Типу того, да. Ну, от просто людина грає там якусь гру на комп'ютері, на телефоні швидше всього. І сама ця гра пропонує поділитися цими результатами в соцмережі. Ну, типу, прорекламувати гру само собою, ну і ніби як... Давайте суб'єктивно, ви бачите в цьому щось погане? Особисто ви бачите? Ну, це, можливо, буде дуже суб'єктивно, але так. Я не бачу в цьому нічого поганого. Окей. Я можу пояснити свою думку. Поясніть. Ну, типу, людина не тільки працює, людина ще й має якісь
час свій для там того, щоб робити те, що їй подобається, і якщо має на це право. Якщо ну, типу, вона ж має якось від свого відпочинку, ну не робочого часу, отримувати задоволення. Якщо вона це задоволення отримує шляхом того, що вона грає ці ігри і ділиться цим в соціальній мережі, це не саме страшне, що взагалі може бути. Чи буде вона робити це на роботі? Можливо, так. Ну, можливо, так, вона буде це робити на роботі, однак мені ж від спеціаліста треба не, щоб він 8 годин часу працював, а щоб він робив результат і виготовляв продукт. Якщо він встигає і продукт виготовляти, і результатом там в якихось шариках поділитися, то ну, окей. Окей, щоб такого страшного я міг побачити в соціальних мережах, щоб я не розглядав людину, напевно, прапор ДНР. От, от так, от, типу, я б тоді точно людину не розглядав. Тоді вона не перспективна, її скоро в тюрму посадять. Ні, тоді їй треба співбесіду проходити трішки в іншій компанії. Ага. Добре, а взагалі політичні погляди не вплинуть на, чи не знаю, там, наприклад, неграмотність людини. Неграмотність. Чи... Що ви розумієте під цим? Ну, помилки робить людина, коли пише в соцмережах. До якогось певного часу, це, напевно, в кожної людини буває, там, якогось певного рівня, мені було на це байдуже. До того моменту, поки в моєму оточенні не з'явилися філологи. І коли в моєму оточенні з'явилися філологи, то ну, для мене це критично важливо. Ну, це чи повпливає це, повпливає це на результат того, що ми візьмемо цю людину? Є така думка, що повпливає. Є така думка, що повпливає того, що профільний, там, профільний спеціаліст, який буде вивчати соціальні мережі, скаже, та ну, типу, от ви берете там на топ-позицію, да, людина, не буду казати в якому слові, робить 4 граматичних помилки, а там в тому слові 3 букви. Це повпливає. А на сам кінець, я розумію, ми вже трошки поговорили про прогнози, але все-таки давайте ще раз, от, щоб завершуючи, що буде далі? Можливо, не знаю, роботи людей будуть замінювати, можливо, якась професія зникне з ринку, і це потрібно мати на увазі вже. Чого ви очікуєте? Які найбільші виклики, які найбільші тренди на ринку праці, які варто враховувати? Ну, крім вже проговорених нами впливу війни і коронавірусу. Ви знаєте, тут, напевно, на наш вік ще вистачить роботи. От. Що там буде далі? Тобто, нові спеціальності не з'являються постійно, нові. Там кожне десятиліття входить якийсь такий от комплекс нових спеціальностей. Якісь старі відмирають, нові з'являються. Я не можу казати далеко наперед, я можу там прикинути ну, на років 5. При наших реаліях це вже... Якщо на років 5, то все буде добре. Я можу пояснити цю історію. Це там проста еволюція. Так? От, дивіться, в нас одна криза, потім за нею друга криза. От, навіть якщо, не дай Боже, буде третя криза, от, кризи рано чи пізно, ну є там крива Маркса по розвитку, знаєте, так? Криза рано чи пізно, вона закінчується. Тобто, якщо в нас є ніч, то відповідно і настане день. Та сама історія є і тут. Це не то, що я позитивно налаштований, це проста звичайна математика. Тобто, чим гірше нам зараз, тим, розумієте, рано чи пізно буде от по цьому графіку краще і легше. Люди адаптуються, пристосуються. Дивіться, коронавірус вже пройшов, слава Богу. От, вже якось адаптувався цей соціум до цього всього. Війна. Війни закінчуються. Уявимо собі ситуацію, що закінчилась війна, і хлопці повернулись ті, якось там знайшли можливість адаптувати їх після того, що вони пережили. І та кількість спеціалістів, яка є на ринку праці, вона буде рости. І не бачу в цьому нічого поганого, що в нас зараз, це якщо ми говоримо за ринок праці, що на ринку праці зараз криза. Угу. Того, що чим тяжче і складніше там зараз шукати спеціаліста, так, тим більше роботодавець буде цінити цього спеціаліста, вкладати в нього, а відповідно якість самих кадрів на ринку, вона буде рости. Це, напевно, я занадто позитивно налаштований, але мені хочеться щось робити для того, щоб воно так було. Супер!
тільки ті, хто щось роблять, можуть розраховувати на якийсь результат. Дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадую, що в нас сьогодні в студії був Андрій Соломін, керівник компанії CloudCastle. До нових зустрічей. До побачення.